Вчора в облмуздрамтеатрі 16 добровольців отримали народну нагороду «Лицарський хрест добровольця Чернігівщини». Ще четверо нагороджені посмертно. Це вже шоста церемонія. Називається вона «Лицарський хрест добровольця». Це повністю народні гроші від збору на ордени до якихось організаційних моментів. Нагороджуються всі добровольці Чернігівської області. Як завжди, буде 20 людей, 16 живих і четверо буде посмертних. Це добровольці, це люди, які в 2014 році пішли по зову серця, не по повісті, не там під примусом чи там за гроші, коли вже зараз нормально платять. Це люди, які пішли по зову серця і бо мали таку позицію свою душевну, що треба стати на захист і не допустити ворога сюди. Ця нагорода, вона дуже важлива як для мене, так і для тих хлопців, що зараз на передовій, вони відчувають підтримку. Це народна нагорода і визнання народом нас, хлопців, те, що ми дійсно були першими, скажімо так, добровольцями в цій справі. Враження, це, я гадаю, для мене це найважливіша нагорода. Наше таке бремя – ждать, надіятися, вірити. Я горда, що мій муж – защитник. Таким должен он бути. Я завжди в нього вірю.